Для знаменитого сациві вам потрібні курка, цибуля, борошно, винний оцет, вершкове масло, кінза, хмелі, сунелі, коріандр, куркума, сіль, чорний мелений перець, часник і волоські горіхи. Наріжте курку на шматки та відваріть 40 хвилин на повільному вогні. Розтопіть в духовці вершкове масло. Дістаньте курку з бульйону, покладіть її на деко, змастіть розтопленим маслом та поставте в духовку за температури 180 градусів на 15 хвилин. Налийте топлене масло на сковороду та розігрійте її. Обсмажте на сковороді цибулю, додайте розчавлені зубчики часнику, борошно та подрібнені волоські горіхи. Перемішайте суміш, а потім перемеліть її у блендері. Вилийте назад у сковороду, посоліть та додайте склянку бульйону. Додайте спеції хмелі сунелі, коріандр, куркуму та перець. Влийте оцет та перемішайте. Курку покладіть в соус і тушкуйте 5 хвилин. Зніміть з вогню. Кінзу подрібніть та додайте в сковороду.